Враховуючи заборону трансляції пленарних засідань під час дії воєнного стану, висвітлювання підсумків роботи Верховної Ради України в соціальних мережах стало ще актуальнішим. Отож, 6 та 7 вересня Верховна Рада працювала у пленарному режимі. Розглянула більше 30 питань, більшість з яких за основу. Інформує на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Валерій Лунченко. Серед прийнятих в цілому як закони наступні 7710 та 7730. Звернення парламенту до Європейського Союзу щодо припинення видачі віз громадянам Російської Федерації. 7605 – вето президента на оптимізацію процедури та механізму проведення примусового відчуження та вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану. 7686 – можливість відтермінування проведення виборів президента чи членів президії НАН України під час воєнного стану. 4142 – закон про систему громадського здоров'я. 8003 – заборона претендувати на директора НАБУ для осіб, які від початку війни 24 лютого перебували за кордоном сукупно понад 21 день без поважної причини в цілому.